Всіх вітаю! Сьогодні хочу перевірити заряд літій-залізофосфатного акумулятора від автомобіля. Просто підключу цей акумулятор паралельно до свого свинцевого акумулятора і подивимося, як він буде заряджатися. 100 Ах акумулятори літій-залізофосфатні не рекомендують заряджати струмами більшими, ніж 50 Ампер. Можливо, на початку заряду струм виросте і ближче до 100 Ампер, і потім по мірі заряду він спаде, коли напруга на акумуляторі підніметься. Я зараз розрядив акумулятор, напруга на клемах 11 вольт, 10,5-11 вольт, точно не пам'ятаю, і тому струм буде спочатку великий. Єдине, що може обмежувати струм, це провода, якими ми підключаємо акумулятор. Я візьму такі, в мене є стандартні провода, у них переріз невеликий, тут більше ізоляції, ніж провода, там десь міліметрів 6 квадратних, може 10 максимум, і довжина близько 2 метрів. Якщо струм буде завеликий, можна взяти інші провода із меншим перерізом, або просто збільшити довжину, можливо, послідовно з'єднати ще якийсь провід, і тим самим струм зменшиться. А якщо він буде замалий, можна взяти коротші провода і більшого перерізу. У мене автомобіль бензиновий із встановленою газовою системою, двигун 1,6 літра. Із генератора можна знімати струм близько 50 Ампер довгочасно. Якщо він буде більший, то напруга почне різко провалюватися. Я вже пробував, підключав інвертор такого плану до автомобіля безпосередньо на клеми акумулятора і отримував там 500-600 Вт по виходу інвертора без проблем. Якраз струм був десь близько 50 Ампер. За 2 години заряду акумулятора або навіть 3 години ми запасаємо енергію і потім можемо її використовувати, наприклад, для заживлення газового котла, який споживає 100 чи там 150 Вт енергії, і можемо опалювати приміщення близько 10 годин від одного заряду акумулятора. Вийшов на вулицю, буду заряджати акумулятор. Напруга піднялася до 11,1 вольти, я розряджав до 10 вольт. Ну, просто відкотилася до такого значення. Буду підключати до цього акумулятора, в мене встановлений Bosch, він вже трохи втратив свою ємність, паралельно плюс і мінус. Завів двигун і бачу, що напруга холостого ходу близько 15 вольт, може навіть трошки зросте. Тому в моєму випадку бажано підключати на заглушеному двигуні, щоб був мінімальний переток струму, щоб не було такого різкого скачка струму. Заглушив двигун, от бачимо, напруга 12,9 вольт опускається, тому краще підключить на заглушеному двигуні і потім вже заводить. Підключив крокодили до акумулятора, плюс-мінус, тут лише плюс підключив, зараз буду підключати мінус і виміряю відразу, який струм буде протікати. Це, відповідно, у нас буде просто зараз перетікання струму з одного акумулятора в інший, але різниця по напругам досить велика, тут 11 вольт, 12,5, і подивимось, який буде цей початковий струм. Підключаю клеми. Бачимо, 18 ампер всього струм, невеликий. Так, підключив на постійно, струм 14 ампер, це перетікає з одного акумулятора в інший, і заводжу авто. Так, бачимо, струм доходив до 50-60 ампер, і зараз 50 ампер. Але, в принципі, потрошку зростає. Подивимось, 60 ампер. Можна, звісно, трошки зменшити переріз дротів, щоб струм був менший, але, в принципі, 60 Ампер допускається, до 100, здається, можна заряджати цей акумулятор максимум 100 Ампер. І дивимось на значення напруги, 12,1 вольт. Потрошку зростає, але обмеження – це, скоріше, вже обмеження генератора. Більше він не може дати струм 12,2 вольта. Нехай заряджає з таким струмом, подивимось, як буде змінюватися далі струм і напруга. До речі, якщо від'єдную клему, то чутно, трошки оберти змінюється у двигуна, але не сильно. Навантаження невелике на двигун. Перевірив температуру генератора тепловізором. Сильно він не нагрівається, в межах звичайного. Двигун нагрівається, відповідно, але загалом це для нього невелике навантаження. Минула година часу, струм впав вже до 28 ампер. Напруга на клемах 13 вольт рівно. І щоб збільшити струм, треба збільшити переріз дротів. Проводів. Можна паралельно підключити ще одні провода, і тоді струм збільшиться, бо напруга, яка йде від генератора, вона більша. Ось бачимо напруга 13,8 вольт. Відповідно, у нас втрати на проводах, і тому струм обмежується. Відповідно, можна спочатку, наприклад, підключити тоншими проводами, а потім додати ще одні в паралель більшого перерізу, і тоді струм не буде падати. Додав ще по одному проводу в паралель, десь 4 квадратних міліметри. І бачимо, струм вже зріс 47 ампер, напруга на акумуляторі 13,2 вольта, трошки збільшилась, відповідно, менше падіння напруги і струм збільшується. Тому таким чином також можна регулювати струм, наприклад, два проводи у вас є,
Спочатку один підключаєте, струм впав, і тоді додаєте в паралель ще один провід. В моєму випадку зарядити акумулятор за 2 години не вийде, займе близько 3 годин. Що спочатку у нас струм може бути там 60 ампер, але потім він зменшується і стає менше 50 ампер. Ну, якщо сильно заходить, то можна, звісно, підняти його до 50 ампер і зарядить майже за 2 години. Але так, десь по факту 2,5-3 години буде. І завершення заряду відбудеться, скоріш за все, по відключенню БМС. Напруга підніметься до 15 вольт, у мене генератор видає 15 вольт, і БМС відключить по перезаряду. Витрата пального в такому режимі заряду у мене близько 1 літра за годину, можливо 1,2 літра, тому що це майже холості оберти, навантаження на двигун невелике, і відповідно 1 година роботи двигуна, заряду акумулятора, якщо на газу, буде обходитись близько 30-40 гривень, враховуючи навіть заміну мастила на двигуні. Тому що в такому режимі десь раз на 300 мотогодин треба замінювати мастило. 300, ну можливо 400 мотогодин. Це такий, скажімо, аварійний режим заряду, він не підходить для щоденного використання, тому що ну, це, в цьому немає резону, скажімо так, заряджати, якщо у вас є мережа, хоч періодично. А в крайньому випадку можна підзарядити від автомобіля. По витраті пального, ось зараз ОБД-2 сканер показує, що в мене 0,17 галона за годину витрата пального. Це без заряду акумулятора. Якщо помножити на літри, то це виходить десь там 0,65 літра. Звісно, він не дуже точно вимірює, бо він орієнтується на вприск по газових форсунках, по бензинових, вірніше, і там потім можна перераховувати. Але приблизно можна зрозуміти, що це десь 0,65-0,7 літра. І коли я підключаю заряд акумулятора, то бачимо, витрата стає 0,2 галона. Зараз бачимо 20 ампер струм заряду і витрата 0,2 галона на годину. Це десь там 0,8-0,85 літра. Ну, нехай до 1 літра це максимум. Заряд акумулятора вже завершується. Але якщо заряджати струмом 50 ампер, то це буде не більше, ніж там 1,2 літра, наприклад, 1,1 літра за годину. Якщо температура на вулиці нижче 5 градусів по Цельсію, навіть нижче 10, то можна розмістити цей акумулятор десь в цьому місці, щоб тепло від двигуна його трошки нагрівало, або проводами просто підключити і в салон розмістити, щоб він не заряджався при мінусовій температурі. Це важливо, тому що навіть при плюс 5 градусах не можна заряджати більше, ніж, скажімо так, 20-30 ампер струм, якщо температура акумулятора от буде саме десь плюс 5 градусів. Струм заряду має знижуватися. Все, акумулятор майже зарядився, десь 90%, мені більше немає резону заряджати. Ось такий аварійний варіант заряду, показав у відео. Можете користуватись, ну це, скажімо, в крайній потребі, коли світла вже немає дуже довго і немає можливості зарядити від мережі іншим чином, десь в гаражі, наприклад, то можна використовувати. Дякую всім за перегляд і гарного дня!